Ні інформаційній капітуляції, захисти суспільне. З такими гаслами співробітники Запорізької філії суспільного мовника вийшли під стінами своєї будівлі. Інформаційна година, так вони назвали свою акцію. Саме цей термін подається в новій концепції розвитку регіонального мовлення НСТУ, яка, упевнені люди, просто зводить на нівець їхню роботу. На сьогодні, після реформи, того етапу реформи, який відбувся у 18-му, ми мали в телевізійному просторі 3 години 0,5 хвилин власного виробництва і 3 години 10 хвилин радійного виробництва власного. Тут скорочення втричі в телевізорі і вдвічі на радіо. Ми вважаємо, що це не просто помилка, наприклад. Ми вважаємо, що це дуже суттєва небезпека. Плюс це порушення місії, бо це порушення інформаційних прав і обмеження інформаційних свобод виборців, які живуть у Запорізькій області. На сьогодні Запорізька філія Суспільного дає глядачам суспільно-політичний, інформаційний та інформаційно-розважальний контент. Різнопланові програми є й на радіо. Суттєве скорочення майже нічого не залишить, жаліються редактори. У вихідні дні радіо мовчатиме, місцеве радіо мовчатиме взагалі. Його не буде чутно в ефірі місцевому. Година 40, це буде о 12:10 один вихід, один слот, і в 17:10 один слот. Культурологічні програми зникнуть. Акція «Інформаційна година» проводиться не лише в Запоріжжі. Не залишаються осторонь, проблеми і працівники редакції Суспільного в Ужгороді, Житомирі, Рівному, Луцьку, Кропивницькому, Херсоні та Миколаєві. У 8 містах створені комітети захисту філій. Ми хочемо приїхати голови комітетів, а також у нас ще є така пропозиція голів профспілкових комітетів первинних наших по системі до засідання наглядової ради, щоб вони, я читаю протокол засідання наглядової ради, то завжди присутній хтось з членів правління НСТУ, або представник, або голова, або члени правління. Тому ми хочемо їм донести іншу сторону медалі, так як кажуть. Підтримали співробітників Суспільного громадські та культурні діячі, волонтери, спортсмени, а також колеги-телевізійники. Що ж до керівництва філії, його на акції не було, але ситуацію таки прокоментували. Регіональне телебачення дивляться менше, ніж центральне. І для того, аби ми могли конкурувати, потрібно все ж таки вносити певні зміни в мовлення, в там, формати, в жанри, в, там, в час, можливо, навіть виходу. З цим пов'язана розробка нової концепції. Розроблялася вона не в Запоріжжі, це розробка, власне, правління всієї величезної системи. Вона навіть не запрацювала на повну силу, тому що поки ми тестуємо певні частини цієї концепції, певні складові, перевіряємо, чи вони там чи воно може так запрацювати, чи не може. Наталія запевняє, ніякого скорочення ані ефірного часу, ані людських ресурсів не передбачається. Каже, хвилювання даремні, хоча це й зрозуміла реакція. За того, що людина завжди буде боятися. Буде боятися за своє майбутнє. За майбутнє тієї справи, якій вона присвятила там певну частину свого життя. Можливо, є недокомунікація. Питання в тому, що зараз співробітники ЮА Запоріжжя хочуть відповіді не від мене, а від правління і від наглядової ради ПАТ-НСТУ. І вони мають надію, що відповідь невдовзі отримають, а поки ж готові щодня боротися за свої права і голос. Нам відступати нема куди, і ми точно будемо продовжувати. Скоріше за все, це буде безстрокова акція, теж інформаційна година. У нас з'являється чудесна можливість інформувати, от інформаційна година, годину, обідню перерву, інформувати про те, що відбувається. А це означає збільшувати кількість свідомих працівників і збільшувати кількість споживачів свідомих. Це найцінніше, що може бути, особливо в Запоріжжі, бо ми за мізки, а не за крісла. Марія Маракеляну, Олег Мовчанюк, ТВ5.